деякі декларації, особливо, що стосується суддів, особливо, що стосується ДФС, митників, податківців. Ще можуть дати фору окремим деклараціям депутатів, тому що дійсно на сьогоднішній день понад 103 тисячі декларацій подано. Причому подано набагато більше, ніж мали би бути подані в першій хвилі. І тут дуже важливий момент, щоб ці подачі є декларування, не перетворилось на своєрідну нульове декларування. Дуже хороший вопрос, дійсно. Про те, щоб це не просто не зафіксували на будь-яке запитання вас, журналістів, чи людей, не казали, так я все задекларував, побачив. Далі має бути невідворотність покарання, тобто перевірка однозначно. І далі мають бути покарані люди, в яких будуть невідповідності, які не зможуть пояснити свій спосіб життя.